Всем добрый день! Приближается день города Славутича. В этом году, я думаю, что, как и многие праздники, в последнее время он будет особенным. Но я сегодня приехала на особенное интервью к мэру города Славутича Юрию Кирилловичу Фомичеву. Почему оно особенное, Юрий Кириллович? Я предлагаю нам поговорить о жизни, о вас, о ваших проблемах, о ваших эмоциях, о ваших чувствах. То есть, чтобы это не было в формате какого-то классического интервью, а разговор по душам. Ви согласні? З задоволенням, дякую, що ви в Славутичі. Насправді життя – це є емоції. От те, що ми відчуваємо, це і є наше життя. Тому з задоволенням готовий поспілкуватись, відповісти на всі ваші питання. І повірте мені, ці відповіді будуть щирими. Я очень на это надеюсь. Ну что ж, давайте тогда начнем издалека. Насколько я знаю, что вы не родились в Славутиче, вы приехали позже. Каким образом вы попали сюда? Какие впечатления первые произвел на вас Славутич? Расскажите свои впечатления. Я не міг народитись в Славутичі, я трошки старший за наше місто. Місту лише 33, мені на 11 років більше. В Славутич вперше я потрапив, як був студентом в Києві. Навчався, це була подорож до мого друга, з яким я жив в одній кімнаті, він був сам з Славутича, і от ми вперше приїхали до Славутича, це був 93 чи 94 рік, не пам'ятаю, яка частина навчального року була, чи перша, чи друга. А в Славутич я приїхав, це дуже просто, я одружився. То я можу сказати, що я одружився на Славутичі. Я одружився на славутичанці, яка жила в Славутичі, батьки якої енергетики, переїхали сюди ще в 87-му році. І таким чином я опинився в цьому місті, яке мене закохало в себе, мабуть, ще от з того першого приїзду студентом. Тобто ви впрями, як говориться, пішли к Славутичу? Да, так і було. Це було більше 20 років назад. Тут в мене народився перший син, який прожив все своє дитяче і підліткове життя в Славутичі, зараз другий, ну і так далі. Давайте тогда дальше продвигаться по нашей летописной лестнице. И я хочу перейти к такому довольно тяжелому периоду и в жизни нашей страны, и я думаю, в жизни каждого из нас, это 2013-2014 год. В тот момент вы были представителем партии региона и возглавляли, насколько я знаю, фракцию в Горсовете. И мне очень интересно знать ваши чувства, потому что для меня лично остался вот как бы этот вопрос подвешенным, потому что тогда, ну, согласитесь, президент страны покинул страну, и как-то партия регионов в тот момент себя эмоционально дискредитировала. Какие были у вас эмоции, возможно, планы, сомнения? Ну, вот что тогда вы чувствовали? Ну, мабуть, цю історію треба розпочинати ще раніше. Славутичі я почав працювати в державному органі, це було казначейство, декілька років попрацював і далі пішов в бізнес. І в партію регіонів я вже потрапив як бізнесмен, як людина, яка мала власну справу в Славутичі, займалась в тому числі житлово-комунальним господарством, житловим фондом, а ви знаєте, що в Славутичі ЖЕКів немає з 2001 року. От одним з таких підприємств якраз було і моє. Кстати, я извиняюсь, это была обязаловка или по личной инициативе? Ні. Насправді, тоді взагалі було цікаво. Партія регіонів тоді в першу каденцію запрошувала в свої ряди людей по об'яві в газеті. Навіть такий момент був. І було таке рішення, а чому б ні? А чому б ні? Чому б не піти в міську раду? Тим більше, що житло-комунальне господарство, обслуговування житлового фонду, спілкування з людьми, воно десь близьке до роботи депутата. І перша каденція партії регіонів була не найгірша насправді. Я повинен віддати належне цій структурі щодо партійного будівництва. Вони, мабуть, були одні з найкращих. Тому що це була жорстка вертикаль побудови партії, це були чіткі осередки на місцях з усією інфраструктурою. Але те, що відбулося в 2013-2014 роках, наприкінці 2013 року, воно обурило не лише всю країну, але, я думаю, добрий відсоток членів самої партії. Вже до цього були процеси дуже неприємні, і податковий тиск, моральний тиск відбувався. І мене часто запитували, так, а як так, чому податкова до тебе має претензії, ти ж партії регіонів? І я відповідав на це питання дуже просто. Кажу, да, я відрізняюсь від всіх інших, тому що мені гавкати не можна. Ну, вибачте за таку фразу, але саме так.
ти не міг навіть поскаржити, що в тебе є якісь проблеми з правоохоронними органами, тому що це ж твоя партія і керує. І коли в 2013 році відбулись події на Майдані, починаючи з того, що зробили студентам, а мій син в той час був студентом в Києві, для мене це було дуже боляче. Це була емоція, яка йшла зсередини. Якщо подивитися записи тих сесій, які відбувались, то там були суцільні емоції. Я не хочу боятись за нього. Я не хочу боятись за себе. Що я щось скажу, а потім до мене прийде податкова. Або до мене прийде міліція. Я не хочу жити в такій державі. Шановні, про що ми кажемо? Про яку непрофесіональність опозиції чи якогось? Якщо цей міліціонер, який має дубінку, в нього така жажда влади, що він готовий бити дитину. Це ж в мозгах сидить, це ж не від прапорів залежить, не від партій залежить. Це від нас залежить, це від наших мозгів, вибачте, залежить, які ми виросли в цій країні. Ось що треба змінювати. А те, що в першу чергу, там ще в 10 годин ранку, в суботу, Захарченко повинен бути вже відправлений в відставку, то про що ми кажемо? Чому не повинно бути персональна відповідальність? А хто відповідати буде? Ні, краще сам. Да. В Прибалтіки впало дах, да, будівлі, там, будівельники, проєктанти, будь-хто відповідає, але в відставку пішов весь кабінет міністрів. Без всякого слідства. А у нас не можемо ми до відповідальності міністра притягнути за те, що б'ють дітей. Та вибачте, що ми тоді можемо взагалі? Там прагматизму було дуже мало. І насправді соромно за те, що ти був в структурі, яка з вертикалі зверху держави повела себе таким чином. Мені не соромно за людей, з якими я був тут в Славутищі. Тут відверто можу сказати, це були люди, яких поважали в місті. Так, частину з них, як ви кажете, заставили вступити, бо це вже був далеко не перша каденція партії регіонів. Тоді це вже все почалося. Ти, якщо керівник великого підприємства або міста, ти повинен бути в партії регіонів. Все, крапка. Для мене це була трошки інша історія. Тому я з повагою відношусь до цих людей. І я розумію, як було їм важко, коли їх заставили стати членом партії регіонів. А потім, по суті, підвели всіх. І коли втік президент, ну це взагалі це був нонсенс. Це був нонсенс. Ми вже до цього часу фактично припинили діяльність на місці, в Славутичі. Переважна більшість вийшла з партії, тому що це було несумісно з моральними принципами тих людей, які були безпосередньо в Славутичському осередку. Так, це були емоції дуже важкі. Але якщо ми кажемо про саму історію, то про неї треба буде поговорити трошки пізніше. Як кажуть фахівці, років через 70, коли ми всі ті, хто мали емоції щодо цього, вже підемо в інший світ, от тоді історики, фахівці зможуть дослідити і сказати, що ж відбувалось насправді з українським суспільством, з українським політикумом, чому так відбулось, які були зовнішні впливи, а я впевнений, що ці зовнішні впливи на Україну в той період були. І переконаний, що і зараз вони продовжуються. Україна дуже цікава країна для всіх. Ми дуже багата країна по своєму потенціалу, а це означає, що просто нам не буде. Я понимаю, что тогда уже смогут посмотреть как бы с позиции сверху на всю эту ситуацию, ну, так, и разобрать. Так кажуть, пишеться історія. Її не можна переписувати через рік, два чи десять. Треба, щоб покоління, яке було в цій історії, пішло в інший світ. Тоді можна розглядати цю історію з точки зору науки, з точки зору досліджень. От тоді всі дізнаються правду, що ж відбувалось насправді. А щодо емоцій, вони були саме такі. Вони були дуже важкі, дуже непрості. Це і сором, це і злість певна, да? Злість на те, що відбувається, що ти ще й причетний до цього, бо в тебе є там партійний квиток цієї структури, хоча ми ж розуміємо, що все відбувалось на рівні найвищому і керувалося звідти. Наступив такий період, коли Владимир Петрович Удовиченко вынужден був вибирати либо остатися в кріслі мера, либо, ну, як говориться, пенсіонне крісло вибирати. І так изменилась ситуация, что, по сути, дело случая привело вас на кресло мэра. Когда вам озвучили о том, что Владимир Петрович уходит, и вы должны стать исполняющим обязанности мэра города, как вы к этому отнеслись? Для вас это было какой-то неожиданностью? Какие тогда были чувства? Знову ж таки, треба відмотати історію, тому що все, мабуть, розпочалось на цьому шляху. Я навіть тоді ще не усвідомлював собі, коли мені запропонували піти до Державної академії при президентові України, де академії державного управління,
Я люблю навчатись. Насправді, це найкраще в житті, що ти можеш отримати. Знання, навчання, а ще коли ти стаєш в черговий раз студентом вже там в 30 років і більше, то це взагалі суцільне задоволення. Тому, мабуть, з того періоду почалось це бачення місцевого самоврядування, взагалі якоїсь державної служби. Я не планував абсолютно йти в державну службу чи в міську владу, але мені було цікаво навчатись, вивчати, що таке держава, як вона працює, які процеси відбуваються, як ними керувати. І коли настав той період, про який ви сказали, що Володимиру Петровичу треба було обирати між гарною пенсією відверто, і таких мерів в той час в Україні було дуже багато, перед якими став вибір. Або ти залишаєшся на посаді і маєш перспективу дуже негарну втратити пенсію, яку заслуговуєш за період своєї роботи, ну або йдеш на пенсію і далі вже як доля складеться. Вибір був у Удовіченка саме такий, і він мені запропонував стати секретарем міської ради. Для того, щоб бути виконуючим обов'язки, треба було стати секретарем міської ради, було голосування серед депутатів, я не був секретарем. Ну, у мене, по суті, вибору великого не було, тому що я вже погодився на навчання в академії, а тепер казати, що ні, мені це не цікаво, було б неправильно. Було б неправильно. Це був виклик для мене. Це було несподівано справді. Але я розумів, що якщо ти пішов цим шляхом, треба йти далі. Треба йти далі, треба спробувати і подивитися, що з цього вийде, наскільки ти готовий до цього. Тобто, поступаючи в академію, ви вже предполагали, що ви можете працювати от в цих госструктурах? Мені це було цікаво, але я не мріяв тоді про це точно. Такої мрії в житті, що я хочу бути мером Славутича або в державну посаду якусь мати. Ні, їх точно не було. Мені це було справді цікаво. Мені цікаво міське господарство, мені цікаво управління державою. Це дуже цікаві напрямки. Дуже цікаві, відповідальні, але дуже цікаві. Тобто сугубо от такий от інтерес заставив вас, ну, як мотивацію зробив, да, щоб согласитися на це. Ну, мотивація, мабуть, навіть глибше була, тому що от робота з житловим фондом, житлово-комунальним господарством, це, по суті, є той організм міста, який живе постійно, щодня, спілкування з людьми, воно близьке до місцевого самоврядування. То житлово-комунальне господарство, місцеве самоврядування – це десь тотожні речі в певній частині, в певному сегменті самого управління. І це було цікаво, а ще я закохався в Славутич з першого погляду, і це кохання продовжується до сьогоднішнього дня. І бажання щось зробити для міста – це шанс для тебе. Посада – це шанс для тебе щось зробити, проявити себе і зробити життя для людей трошки краще, для тих, хто тебе оточує, для того міста, яке ти просто любиш. От мотивація була більше в цьому. Тому, щоб продовжити те, чим ти займався на рівні невеличкого регіону в місті, на все місто, ну а далі вже і зовнішня політика, але це окрема тема. Ну, при этом ви розуміли, що ви теряєте бізнес свій, по закону повинні були його оставити. Не було ли сумнення все-таки, що, ну, може, мені все-таки вже налажена здесь система, все нормально, остатися, или однозначно? Цьому сприяв той бізнес, який вже склався на період, коли я йшов на посаду. Там юридично було трошки по-іншому, але насправді, якщо так відверто по факту, фірма залишилась на дружині, вона юридично є її господарем і директором. На той час у нас вже був пасивний доход у вигляді орендних відносин з компанією «Наварка», яка орендує і до сьогоднішнього дня ще невеличку частину офісів. І це дало нам можливість жити спокійно, розуміючи, що в нас є цей запас міцності ресурсів в сім'ї, який дозволяє жити далі. Якщо ми кажемо про бізнес будівельний, то тут була категорична позиція. Я вам скажу один достатньо такий відомий керівник, не буду називати його прізвище, дуже чітко характеризував бізнес, яким я займався. І такі бізнеси навколо нас оточують в багатьох напрямках. Це бізнес імені Фомічова. Такого масштабу структура не може працювати без тієї людини, яка її заснувала.
Ну, просто не може. Да? Це не транснаціональна корпорація, де набирають керівників, потім їх звільняють, мають контракти. От ти працюєш, він працює саме так. Приходить інша людина, він точно буде працювати по-іншому. Тому цей бізнес не міг без мене працювати, я маю на увазі там, будівельну галузь, обслуговування житлового фонду, від якого ми відмовились ще раніше. І цей бізнес закінчився з тим, як я перестав в ньому працювати, і це була принципова позиція. Принципова позиція саме з точки зору моралі. Я не можу лобіювати свій власний бізнес на посаді мера, підряди будівельні чи щось таке інше. Ну, це нечесно. Це нечесно. Тому фірма існує, вона живе, але вона отримує пасивний доход від передачі в оренду тих об'єктів нерухомості, які вже були сформовані на початок моєї каденції в саме міській раді. Тобто, якими-то строїтельними роботами ви зараз не займаєтесь? Абсолютно. І це ну, не давно. Ви, а я маю в виду ваша фірма. Ну, я розумію, так. Да, абсолютно не займаємося. Якщо там подивитись в декларацію, то ми можемо побачити, що обороти цієї фірми зменшились разів в 20 порівняно з тим, що було в 2014-2015 році, коли я починав свою роботу на посаді мера. Тобто, з приходом на крісло городського председателя доходи фірми, владельцем якої ви являлись, уменьшились? Ну, вони фактично зникли і обмежились тільки орендними відносинами з Наваркою, з іншими підприємствами, які в нас орендують об'єкти нерухомості в Славутичі. У мене, до речі, об'єкти нерухомості є лише в Славутичі, хоча така привабливість була і в інших місцях, але це знову ж принципова позиція. Да? Є місто, яке ти повинен розвивати, тому ти не маєш морального права вкладати кошти і інвестувати в інші місця. Уважання визиває така позиція, да? Ну, це щиро, це справді так. Я ж все це в відкритих джерелах, все це можна проаналізувати, почитати, подивитись декларацію, подивитись реєстр прав власності. Все це є. Воно ж не може бути прихованим, і я цього не приховую. Когда уже вы какое-то время исполняли обязанности городского председателя и потом должны были уже участвовать в предвыборной агитации, то есть официально стать мэром города. Насколько я помню, в агитации как таковой вы не участвовали, вы не вкладывали там в рекламу деньги, ну то есть не было вот такого пиара активного. За счет чего, как вы считаете, вы победили в этой гонке? Я вважаю, що завдання для мене на посаді виконуючого обов'язки, ну і навіть на початку каденції вже міського голови було дуже просте – утримати місто. Утримати місто, по-перше, місто після 25 років керування однією людиною, до якої всі звикли, на яку всі завжди сподівались, розраховували і знали, що є мер, він захистить місто, а тут нема Удовіченка. Як Славутич без Удовіченка, да? От ми там інколи моделювали цю ситуацію, ще коли Володимир Петрович працював. Як буде жити місто без цього лідера, без цього керівника? І задача для мене, як для виконуючого обов'язки, було утримати місто в ситуації не гірше, а вже завершувалися міжнародні проекти, вже Наварка виходила в стадію завершення будівництва, і ми розуміли, що далі краще точно не буде, станція не запрацює, і нову арку будувати ніхто не почне. І от я думаю, що ту впевненість, яку я дав славутичанам, що нічого поганого не відбувається, що місто живе, все функціонує, ми забезпечуємо послуги, ми забезпечуємо якість життя, ми забезпечуємо утримання всієї інфраструктури, дитячі садки, школи. Все залишилось точно не гірше, ніж було півроку назад. То дало мені можливість отримати довіру славутичан і на майбутній період саме на роботу мера. І перші роки цієї каденції були пов'язані саме з тим, щоб місто утримувати не гірше, ніж воно було, і розуміти напрямок розвитку, куди рухатись далі. От саме ситуація стабільності. Славутич потребує стабільності. Найголовніше питання для нас всіх – а що буде завтра? Да? Ми хочемо стабільності, ми хочемо, щоб завтра було не гірше, ми хочемо, щоб все було добре, щоб ми отримали нормальну заробітну плату не тільки на Чорнобильській АЕС, але й всередині міста. Ми хочемо, щоб були якісні робочі місця, якісна медицина, якісна освіта, класний благоустрій. Тобто, щоб все це залишалось, а ще конкуренція від ОТГ, які з'являються, і хочеться ж конкурувати, хочеться бути не гіршим за них. Тому стабільність – це головний фактор, який, мабуть, допоміг мені стати міським головою саме в цю каденцію і в ті вибори в 2015 році. Я б додала, що стабільності не тільки Славутич, мабуть, вся Україна. Да, з Україною важче. Да. З Україною важче. З Славутичем важко, з Україною ще важче. Коли ви
сели в кресло мэра. Естественно, человеку нужно было окружить себя людьми, которым вы доверяете, скажем так, своими людьми. И все ваши назначения, в принципе, в той или иной степени были логичными. Я даже помню, я, по-моему, на 100 дней вашего правления брала у вас интервью и спросила тогда о назначении секретарем горсовета Владимира Борисова. Вы ответили вроде, что он занял второе место на выборах, то есть народ тоже ему доверяет, и, соответственно, вам хочется именно такого человека иметь рядом с собой. Через какое-то время, я думаю, стало понятно, что это человек с вот такой очень жесткой, четкой жизненной позицией. И он, ну, я надеюсь, Владимир Владимирович не обидится, если я скажу, что это такой кот, который гуляет сам по себе. Вот. С ним тяжело договариваться, потому что вот у него либо так, либо так. И были ли какие-то периоды, когда вы пожалели об этом назначении? Ну, вы абсолютно праві. Призначення було пов'язане з дуже простими речами. Людина балотувалась на посаду міського голови, отримала частину довіри славутичан, це гарний відсоток, я вже не пам'ятаю, там близько 20, 16 чи 18, не пам'ятаю, відверто скажу. І це була моя позиція, якщо тобі довіряє така частина людей, ну будь ласка, ось тобі посада, посада дуже відповідальна, дуже класна посада. Я пропрацював секретарем міської ради, зрозуміло, що ще й був виконуючим обов'язки міського голови, але я розумів, що таке посада секретаря міської ради. Це політична посада, безперечно політична, але політикум Славутича в цій частині, в цих відсотках висловився в підтримку саме цієї політики. І я справді сподівався на співпрацю, яка б дала більше результату для Славутича. І переконаний, що це можна було б зробити, якби співпраця була трошки іншою. Чи жалкував я за цим? Ну, знаєте, інколи жартую, якщо я стану дуже багатою людиною, я знаю, що треба купити машину часу. Але її не існує. Да? Тому не варто жалкувати взагалі за якимись речами. Ти вже це зробив. Ти можеш виправити тільки на майбутнє. Ти не можеш виправити на минуле. Тому тут немає речей, які я сказав, що я жалкую, що це було правильно чи неправильно. Це відбулось абсолютно свідомо, свідомо з чіткої позиції. Це друге місце, це частина довіри Славутича і це сподівання на співпрацю. Да, на жаль, цієї співпраці в повному обсязі, яку б я хотів бачити, не відбулось на сьогодні. Але якихось емоцій таких, що я б щось переписав в цій історії, їх точно немає. Треба рухатись далі, треба робити свої висновки. Треба формувати команду, і ця команда повинна бути як єдиний відлагоджений механізм. Ми можемо сперечатися всередині команди скільки завгодно, але команда повинна бути спільна, і вона повинна бути налаштована на вектор розвитку єдиного, вектор розвитку Славутича. На Славутич повинна працювати вся команда, незалежно від того, які у вас політичні погляди, чи які суперечки можуть бути всередині. Тому висновки треба робити з того, які навіть не помилки, висновки з тих рішень, які не призвели до результату, який ти очікував. От результат, який я очікував, я не отримав. Тут все відверто і все чесно. Але сказати, що я про щось жалкую, це теж буде неправда. Це дає тобі право зробити висновки. Найдорожче в житті, найдорожча освіта в житті – це твій досвід. Найдорожче в житті – це досвід. Я отримав досвід, який треба враховувати в майбутньому. Но тем не менее, когда сложилась ситуация насчет того, чтобы снять с должности Владимира Владимировича, я как-то не услышала вашей позиции по этому поводу. Высказывались разные депутаты с разных сторон, за, против, а вы не сказали своей собственной позиции. Я на сессии підтримав депутатів, я сказав, що я підтримую це рішення. Якщо депутати висловили саме таку думку, я з ними погодився абсолютно, тому що консолідації в депутатському корпусі від секретаря ми не бачили, і це правда. Тому я підтримав це рішення. Воно далі отримало історію вже іншу, історію судову, історію законодавчу в Україні. Тепер, бачите, з'ясували, що депутати не можуть просто так обрати собі секретаря, а потім змінити. Обрати можуть, змінити тут трошки важче в законодавчому полі. Але це вже речі якості роботи юристів. Ми ж розуміємо, що деякі речі – це якість роботи юристів. Ми програли цю роботу юристів. Немає проблем, рухаємось далі. Ще раз повторю, робимо висновки. Найголовніше – це з цього досвіду, який інколи болючий, інколи неприємний, викликає
шквал емоцій всередині, але ти повинен переосмислити все, зробити правильні висновки і рухатись далі. Когда вы приступили к работе мэра, то система уже работала как единый механизм в городе, городская система самоуправления. Вам пришлось что-то переделывать на свой лад, что-то ломать, возможно, потому что одно дело управлял Владимир Петрович, другое дело пришли вы. Как было какое-то переделка? Ну, принцип нового Винника никто не відміняв. Угу. Тут не може бути дві однакових людини, навіть якщо вони близнюки. Тому зрозуміло, що Удовіченко – це Удовіченко, Фоміщов – це Фоміщов, буде хтось інший – це буде хтось інший. А так, механізми працювали, їх треба було дослідити, по-перше. Частина людей, до речі, звільнилася, коли пішов сам Володимир Петрович, це і секретар ради Лідія Григорівна Леоніц, і Людмила Любива, це інформаційна політика. Тобто певна кількість людей була замінена зразу через об'єктивні речі. Те, що механізми треба змінювати, їх треба змінювати постійно. І неважливо, чи ти після когось отримав, чи ти сьогодні працюєш. Як тільки ти зупиняєшся і кажеш, все, от тепер все ідеально, все працює, я можу нічого не робити взагалі, да, і все буде працювати. Так не буває. Це означає, що ти закінчився як керівник, тому що ти не маєш розвитку. Все, світ змінюється навколо нас. Найпростіше – змінюються технології. Просто змінюються технології. Треба встигати за технологіями, які змінюються. А ще Україна з нестабільною політичною ситуацією, з тим, що відбувається в різних сферах – енергетика, житлово-комунальне господарство. Все це потребує зміни всередині міста, з самої інфраструктури. Тому зміни відбуваються постійно. Сказати, що механізм працює, і от ти прийшов, і просто отримуєш задоволення від того, що підписуєш подяки і нагороди для людей, так не буде ніколи. В міському господарстві так не буде ніколи в жодній країні світу. Жоден мер, який відповідає за місто, не дозволить собі працювати так, або попрацює дуже недовго, тому що місто перестане розвиватися і просто зникне. Ну, можна конкретно, що змінили ви? Я багато що повинен був змінювати вже наздоганяючи. От це відверто, це справді так. Ми отримали житлово-комунальне господарство шаленими боргами за газ, об'єктивними боргами. І тут стратегія на той період була правильна, тому що країна жила саме таким шляхом. Борги за газ повинні списати або сплатити. Ми отримали ситуацію, коли цю політику завершили, коли «Нафтогаз» став корпорацією, яка сказала, ні-ні, шановні, ми тут для того, щоб країна заробляла гроші. За газ треба платити, і ми це відчули, коли нам відрізали трубу. От у мене така дуже цікава каденція. За цю каденцію я отримав відрізання труби і звільнення в прямому ефірі від віце-прем'єра. І чого тільки не було. Да? Тому все це спонукало до швидких змін, до швидких прийнять рішень для того, щоб місту було комфортно. Що відбувається всередині влади, що відбувається в міському господарстві, це все внутрішня кухня, і це людям мало важливо. Люди повинні отримати якісну послугу, гарячу водичку, тепло врешті-решт. Тоді ця боротьба за газ, вона була дуже непроста, тому оцю трансформацію треба було робити. Далі треба було змінювати саму систему прийняття рішень. Дуже яскравий показовий момент – це бюджет участі. Те, що ми запровадили залучення громадян до прийняття рішень. Бюджет участі – це залучення громадян. Ця партиципативна демократія, демократія участі громадян – це сучасний тренд в Європі. Він останні десятиліття дуже потужно розвивається, і ми його підхопили і розвиваємо в Славутичі, коли це не одноосібне прийняття рішення, а залучення експертів, залучення людей, а що ж їм цікавіше. Як приклад для Славутича ще і скейт-парк. Це не мій проєкт, але це дуже яскравий приклад, коли самі діти сказали, ми хочемо скейт-парк. От що вам в Славутичі ще для дітей не вистачає? Скейт-парку їм не вистачає. Як класно підтримати ініціативу дітей. Так, да, да, це як приклад. І от бюджет участі – це та сама історія. Да? А що хочуть славутичани? Активні пропонують проекти. Ті, хто не такі активні, обирають з цих проєктів. Ті, хто геть пасивні, навіть не хочуть голосувати, а вимагають. І цей споживацький підхід, він зрозуміло, що відображає взагалі життя суспільства в цілому. Ми так звикли, за нас потурбуються, а вже ніхто не потурбується. Вже ніхто не потурбується, тому що ми не в тренді.
2014 рік, АТО, далі всі події з Кримом на Сході, і вже чорнобильці відійшли на інший план, і вже державі не до чорнобильців. І ми повинні розуміти були, що ми самі про себе повинні турбуватись. Тому залучення громадян, саме активізація їх – це найважливіше завдання було. Всі технічні речі – це прості речі. Ми ставили дитячих майданчиків, це була моя позиція по відношенню до депутатів. Будь ласка, хто хоче в себе на окрузі дитячий майданчик, давайте їх будемо ставити. І не забувайте, що потім експлуатація прийде, їх треба фарбувати, утримувати і все таке інше. Ну, то ми трошки змінили благоустрій, але найголовніше – це зміна свідомості людей. Зміна свідомості людей, що ми повинні розуміти, що ми громада, і тоді ми можемо сподіватися на розвиток. Знаєте, от те, що я замітила зі сторони, як би глядя на ситуацію в Славутичі, коли був Владимир Петрович, то була чітка централізація власті. От, в принципі, він дуже авторитарно рішав сам ісключительно всі питання практично по місту. З вашим приходом я смотрю, що багато системи вже почали як би автономно працювати. От скажіть, є ли зараз структури в городській власти, которым вы можете доверить, что даже если вы уедете на полгода куда-то, они будут работать как часики. А некоторые вы четко знаете, что вот нуждаются в вашем уходе, как говорится. Щодо концепції. Концепція одноосібного керування насправді в сучасному світі, в сучасному менеджменті відходить вже на другий план. Сьогодні формуються команди, які обмінюються думками, приймаються рішення спільні. Це тренд сьогоднішній, і до цього треба намагатись рухатись. Тренд одноосібного лідера, сильного лідера, він правильний для міського голови. Абсолютно міський голова повинен управляти процесами. Але давати можливість цим робочим групам, експертам давати свої пропозиції, на мій погляд, сьогодні набагато важливіше. Залучати фахівців, залучати активних громадян, і знову я кажу про участь, знову я кажу про громадян, які повинні розуміти своє місце, свою участь в житті самої громади. Якщо ми кажемо про інституції, які працюють в Славутичі, кому можна довіряти, кому не можна довіряти, хотілося б довіряти всім, зрозуміло. Ну, да? Але я кажу, що так не буває і ніколи не буде. Ніколи не буде. Якщо когось виділяти, мені здається, нам вдалося зробити одну класну інституцію, і на мій погляд, вона одна з найкращих в Україні щодо своєї інституційної спроможності тих послуг, які вони надають, це центр адмінпослуг. Це дуже класний механізм, який злагоджено працює, і я спокійний, що там точно все буде так, як повинно бути. Там послуга повинна бути для людей, і людина повинна вийти з ЦНАПу задоволена. І на мій погляд, сьогодні так відбувається. Ми проводимо ці опитування, відслідковуємо настрої людей. І рейтинг ЦНАПу – один з найвищих в Славутичі точно. Хоча вони теж на передовій. Набагато важче комунальному господарству. Тому що це більш чутливо, і це вимагає великих ресурсів. Просто шалених ресурсів. Ну, як приклад, навіть не комунальне господарство, візьмемо таку сферу, як пожежна безпека. Вона актуальна останнім часом стала. І для того, щоб повністю виконати всі нормативи пожежної безпеки в Славутичі, нам треба щонайменше 35 мільйонів гривень. По розрахункам на сьогоднішній день. Це нереальні гроші. Да? Ми розуміємо, що ми цю частину зробимо. Так само, як відлагодити всі дороги. Або побудувати ще там, де їх не вистачає, тротуарчиків, доріг. Це теж шалений ресурс. І вимагати 100% роботи від цих напрямків, ну це просто нереально. Це просто нереально, хоча вимоги до них набагато більші, ніж до ЦНАПу, тому що вони завжди перед цим містом. ЦНАП, ти прийшов сьогодні за послуги, ти отримав її і оцінив роботу. А по дорогам ти ходиш щодня, і щодня бачиш поганий стан або гарний стан. Не можна когось виділити, що хтось працює краще, хтось гірше. Да? В когось ситуація така, яка дозволяє йому працювати на максимумі, що сьогодні є. Хоча деякі не допрацьовують, для цього, мабуть, і є міський голова, який відслідковує, координує і вносить певні корективи, навіть і кадрові корективи. Коли хтось не впорається своєю роботою, він повинен звільнити місце і надати його іншому, хто запропонує кращий рівень управління. Як ви це, кстати, робите? Вам спокійно вдається отак увольняти людей? Или скрипя серце? Це дуже важко. Звільняти людину дуже важко. Найважче в житті – це коли ти даєш людині негативну емоцію. Хоча фахівці кажуть, звільняти треба дуже швидко, набирати на роботу дуже повільно. Дуже аналізуючи, розуміючи.
що це відповідальна посада, що ця людина повинна відповідати певним критеріям, не лише професійним, да, а ще й людським. Найголовніше – це моральність. Ти повинен мати моральне бачення своєї роботи. Для чого ти працюєш? А в міському самоврядуванні, на посадах керівних, ти працюєш для людей. Оце людиноцентристська політика повинна бути на місцевому рівні головною.